Всім привіт! Ви на каналі української блогерки. Мене звуть Яніна і разом з вами ми поринаємо у світ Албанії. Приємного перегляду вам цього влогу. Ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент на YouTube. Я сьогодні в госпіталі і в мене перерва на обід. Тут автомати з кавою, до речі, непоганою. То беру собі і такий дворик внутрішній є, де ось можна з'їсти бутерброди. Це в мене з дому бутерброди. Ось такий тут непоганий дворик. Зараз буду їсти те, що накрутила. Бутерброд розплавився від напруженого дня. Про албанську медицину вже багато можу розповісти, але поки це хай буде лише в моїй голові. Може, якось і народиться окреме таке відео з розповіддю. Вчора другий раз була на масажі, то можу трошки поділитися інфо. Відвідую я майстра, що працює в фізіостудії, тобто це студія фізіотерапії. Ось. Ну, бо там є масажний стіл і всі ці штуки. Коштує мій один сеанс 3500 лек, але ціни різні. Я обирала за критеріями, що були потрібні мені. Тобто місце розташування, який майстер взагалі, тому що в мене, ну, отак склалося. Мені порекомендували цю дівчину, тому 3500. А так, загалом, ціни можуть бути різними, і вони тут... Інколи взагалі формуються просто в розмові, можна торгуватися, тут теж це може інколи спрацювати. Планую ходити на масаж десь два рази на тиждень. Мені роблять такий масаж, щоб пропрацювати шию, плечі, руки, тобто щоб розслабити трошки зажими оці, які є, а їх там багато. Ну, це таке, це вже особисте. І... Важливо знайти конект з майстром. Я спочатку пішла перший раз і думала, от якщо сподобається, буду продовжувати. Якщо ні, то звісно ж припиняємо. У мене дівчина молода, але в неї такі сильні руки. І наш сеанс одна година. До речі, ще додати можна щодо торгів. От вона писала спочатку, що 45 хвилин сеанс. Я кажу, то може година. Тобто торг спрацював, але не в плані ціни, а в плані... кількості часу, який ми взаємодіємо. І це теж приємно. Година мені ок, витерпіти, скажімо так, бо, ну, може комусь 45 хвилин нормально, мені година. І ось ми вже другий раз зустрічалися. Вчора було якось інакше, тому що перший раз ми там зі спиною працювали, а вчора руки почали робити. І от особисто в моєму випадку проблема в руках. Це стало для мене несподіванкою, причому вона навіть пропрацьовує оці зони, отут, не там плечовий пояс, а на долонях. І вона сказала, що в мене тут теж якісь вузлики, тригери та зажаті м'язи затиснуті. Тому працюємо, є над чим працювати. Отак студій фізіотерапії в Тирані, в Албанії дуже-дуже багато. Тут цей... жанр, хотіла сказати. Цей напрямок, він так поціновується. Тут багато майстрів, що вміють робити і масаж, і фізіотерапію. Дуже багато. І вони здобувають освіту в Італії, в Греції. Тобто майстри нормальні. Тому поки політ нормальний. Що ще розказати, не знаю. Запитуйте, якщо у вас є питання щодо масажу. Знайшла свого майстра я по рекомендаціям місцевих. То мені її рекомендував знайомий фізіотерапевт, дівчина, що працює в її студії. Ну, якось так. Тобто це відбулося по знайомству. А життя цікава та контрастна річ. І з дворику госпіталя ми переносимося з вами до ресторану. Виявилося, що в мене на першому поверсі, окрім піцерії, також є непоганий такий заклад Падріно. Я знала, що він є, але жодного разу не заходила в нього, якось не було бажання, нагоди, і здавалося, що нічого там цікавого. А оце зараз вийшла сюди, щоб повечеряти. Замовила капрези, салат,
та тортеліні з креветками. І мені сподобалося, я порозглядала меню, там супчики є, можна заходити інколи на обід. Такі бувають відкриття, не бачиш те, що під носом знаходиться, тому що це просто в метрі від мене заклад, і я тут вперше сьогодні. Зробила запіканочку оце. Така задоволена, так пахне гарно в домі. Це запіканка з кисломолочного сиру, з натертим яблучком та з цедрою апельсину. В житті вона більш рум'яна, ніж на відео зараз виходить. Клас! Задоволена собою. На дегустацію собі відрізала дуже маленький шматочок. І показую вам, як виглядає запіканка в розрізі. Дуже часто трапляється ситуація, коли бачу так тварин на вулиці. Ну, зокрема, собак та котів, яких ще тварин. Вони на самовиголі тут. Я вже трошки про це розповідала вам раніше, що тут це нормально. У нас в Україні теж так роблять. Я завжди критикую цей спосіб утримання тварин. Ось. Ну і ось приклад, от песик цей, він в ошейнику, але він цілий день вовтузиться на вулиці. Бачу постійно, бігає, ганяє котів, хто його хазяїн, взагалі гадки не маю, що він може з'їсти на смітнику, теж не уявляю, чи взагалі хто йому там щось може кинуть, не знаю. І це тут нормально, ставлення до тварин тут дещо інакше, наче вони так і люблять тварин, але загалом роблять це по-своєму. Спілкувалася з власниками тварин. Дівчина, от Лєра, що ми ходили на каву, в неї пес. І вона мені розповідала деякі подробиці щодо ветеринарного обслуговування, що лікарі тут трошки по-іншому теж сприймають, як то правильно утримувати собаку, кота. І інші стандарти. Так валяється, так, головне, щоб не кинувся на мене. Часто вони тут хворенькі, і це нормально. Там вушний кліщ, типу, так і має бути. Ну, що зробити? Інша країна. От навіть кицька Ніна, яку ви вже знаєте. Як я сюди приїхала, заселялася, зайшла на каву в кафе біля мого дому, мені сказали, о, це Ніна, вона живе тут, працює в кафе. Ну, в мене склалося враження, що це кицька, яку власники кафе утримують, допомагають їй. А виявилося, що вони її навіть не пускають всередину кафе. Тобто я думала, вона ночує там. Ну, підгодовують. Але на відстані тримають. А це новий день, цей влог якось складається зі шматочків. Ну, так іноді буває. Сьогодні неділя, 10 вже березня. І я збираюся на базарі Ірі, тобто знов робити закупи на продуктовому базарі. Звісно ж, перед поїздкою я завітала до Ніни в гості, провести з нею час. Яка подружка в мене красива. Ось я телепортувалася на базарі Ірі, тобто новий базар. І тут є якісь оновлення за час, що ми не бачилися з цим чудовим місцем. Бачила вже оголошення, ну, так, трошки заднім числом, що 7-8 березня тут був фестиваль квітів, присвячений дню 8 березня. Ми його пропустили, але є тут ще теж речі, які ми ще не бачили. Тож давайте дивитися. Ось, бачите, отак вивчаю мову. Я не займаюся з викладачем, але я от можу перекласти, що фестиваль квітів. Такий зовсім інший тут весняний настрій зараз. Іду до свого улюбленого магазину «Пешко в Льоре». І от минулий раз вам розповідала, що тут відкрився якийсь ресторанчик рибний. Теж підійду ближче, розгляну. От така тут історія. Зараз звуки від мечеті лунають. Чую, і атмосфера дуже така класна. Мій улюблений рибний. В першу чергу зайшла до нього. Тут ажіотаж, тут стільки людей зараз. Дивимось, що є. Восьминоги.
якісь вугрі маленькі. Риба боніта маленька. Це флайфіш маленька. Тут в цьому лотку все маленьке. А там велике. Ну, дуже колоритно тут. Просто як місце для прогулянок, не тільки для покупок. Вон ті браслетики, що я вам розповідала, які треба скоро вішати після 14 березня на дерева квітучі. Це ще один рибний. Я тільки що зайшла, порівняла ціни. Там барбун в минулому коштував 1800 лік, тут барбун 1500, але такий. Я спочатку усюди, моя концепція усюди походити, подивитися асортимент та ціни і потім вже обирати. Є краби. Буду зараз їх коплять. Так виглядають краби. На підлозі валяються. Зверху риба. Це що? Це акула якась маленька. Ще оці великі креветки мені сподобалися. Величезні. І так тут чистять рибку. Каркалецький лот. Краби мені трапляються лише в одному місці, тут на базарі Ірі, от в цій ядці, он вони. Це ядка майже на виході з базарі Ірі. Беру отакий сирок на різку зараз, просто звичайний твердий сир. Оце коров'ячий, а є ще козячий, оце козячий. І багато таких сирів тут. Ще тут є перепалені яйця. В тому магазинчику взяла сиру 200 грамів нарізки м'ясної такої, що можна, ну, замість ковбаски така нарізка м'ясна. І два курячих філе, дуже гарні, зі шкірочкою вийшло. Це на 1200 лек. Все. Питали якось нещодавно в коментарях, чи смітять на вулиці албанці, чи чисто на вулицях. Ну от, що одразу можу сказати. Я тут вже давно живу і трошки так придивилася до всього. Але от зараз от згадала той коментар і побачила таку картину. Начебто чисто, але є нюанси. Але вони і прибирають за собою, теж люблять. Сьогодні побільше людей, ніж я фільмувала минулий раз, і барабанщик десь гуляє. Продажі тривають, продають різні речі. Он дядько картини виставив. Напевно ж він малював, чи що? Знайшла ще каракатицю. Ніколи її не готувала. І восьминоги. Не розумію, чи це різні як види. Дивіться, один рожевий, інший такий блакитний. Англійською тут, до речі, не дуже розмовляють, тому буду так пальцем в небо. До речі, якось сьогодні краби є не тільки в тій ядці, бачу крабів ще в інших місцях. Все-таки вирішила взяти на пробу каракатицю. Будемо з вами готувати. Це критий павільйон на базарі Ірі. Тут м'ясо і риба теж є. Восьминоги 1500 лек за кілограм. Каракатиця 1300 лек за кілограм. Треба ціни питати. Бачите, тут цінників нема. Оце так стався зі мною рибний шопінг. Три восьминоги, оконь морський, рибка-барбун, каракатиця, креветки, краби. Це те, що я купила сьогодні тут. Я думаю, що на цьому треба завершувати сьогоднішній шопінг, тому що була ще спокуса взяти червону рибу, взяти цього салмона, лосося, хвіст. Але думаю, ну вже він буде трошки зайвим.
Це я сіла в таку кав'ярню Луара, вона тут на Позарі Ірі, випити чаю, трошки перепочити, знизити рівень цієї емоційності ринкової, тому що на ринку якийсь такий настрій, що хочеться купляти все. Як купляла рибку, не рибку, а ці восьминоги, каракатицю і барбун, рибку, таке рибку. Там велика така покупка вийшла. І я в дядька попросила ще як на здачу, як бонус, кажу, для киці, для маце, трошки рибки маленької. Там в нього така малесенька лежала. Чисто кажу, дайте рибки для кицюньки. І він почав накладати багато. Я думала, неправильно зрозумів, типу подумав, ну, що я хочу ще купити, тому що він так жваво підійшов до сардели, це маленька така рибка, типу як шпроти, і почав накладати, ну так, не знаю, ну не дві штучки, як я казала. Я кажу, о, ну, а він улибається щось там албанською, каже, він зрозумів, що це для кота, і безкоштовно подарував. То я Ніні принесу щось смачненьке теж. Ну і вже час обіду, то я зайшла в новенький заклад, який тут відкрився на Позарі Ірі, Сахаті. Так він називається, можливо, читаєте правильно, але я вмію. Тут різне таке традиційне меню, різне традиційне. Я щось молю, коли голодна. Зараз будемо виправляти ситуацію. Отак виглядає все всередині. Я на літній терасі. Але, здається, тут це одне приміщення, воно і є. Я звернула увагу на Сахаті, почитавши відгуки у Гуглі. Єдине, що мене збентежило, це те, що нема вбиральні в закладі. Треба ходити в павільйон Позарі Ірі, щоб потрапити до цього таємничого місця. А меню тут таке симпатичне. Багато традиційних страв, традиційної албанської кухні. Дуже часто ви мене запитуєте, яка вона албанська кухня. Вона буває досить різною. Сьогодні мені захотілося, наприклад, замовити салат. Це салат зі шпинату та козячого сиру. Також бурячок вважається доволі традиційною албанською їжею. Мені принесли ще буленьки до замовлення. Замовила також шиш кебаб курячий. Це, до речі, турецький вплив на албанську кухню. Було тут дуже смачно. Отак я пообідала на Позарі Ірі. Місце хоч і туристичне, але приємне для мене, мені подобається там і закупи робити, і взагалі відвідувати якісь заклади. Повертаюся додому задоволена. А це те, що я вам казала, рибка бонусна для Ніни. Зараз буду годувати. Вона мене тут піджидає, моє повернення грандіозне з Позарі Ірі. Будеш таке? Так, Ніна рибку їсть. Нормальний вийшов у мене бізнес-план. І ось я вже вдома, розклала покупки, вирішила все-таки показати вам все оце так гарно викладене і прозвітувати. Поки їхала додому, зробила підрахунки певні щодо суми та конвертації. І підсумувала, що усі ці покупки, все, що зараз ви бачите на столі, мені сьогодні в Тирані 10 березня 2024 року обійшлося в 7600 лек, тобто 3000 гривень, якщо переводити в гривні. Ну, я вважаю, що досить непоганий вийшов улов. Каракатиця, її почистили, в неї там такі очі, ніколи раніше не бачила, як вона виглядає. Це три восьминоги, рибка, барбун, кіло креветок величезних, 1 кілограм крабів, 2 курячі філешки, сир, така нарізка. Усе це 3000 гривень. Що скажете, дорого, дешево, як вважаєте? А, ще забула цього показати вам окуня, це окунь морський.
Отак. А на цьому це відео добігає кінця. Отакий влог насичений сьогодні вийшов. Обов'язково поставте вподобайку, бо це допомагає розвитку мого каналу. Залишайтеся на каналі, підписуйтесь, якщо не підписані. І чекатиму на вас в коментарях. Там я відповідаю та спілкуюся. Всім бажаю гарного настрою та кажу слава Україні!